На Росії знову палять в заборонених місцях. Більше розкажу вже зараз. Я Катерина Федотенко, ну а ви на Фабриці новин. Як сірник цієї ночі спалахнув торговий центр «Мегахімки» у Москві. І не просто загорівся, ще й довго вибухав. Місцеві мешканці кажуть, що було враження, ніби почався землетрус. Давайте подивимося ці кадри. Що відомо іще? Площа пожежі 17 тисяч квадратних метрів, площа обвалу 5 тисяч. Відомо про загиблого охоронця. За даними російських засобів масової інформації, чоловіка знайшли на вулиці з пробитою головою. Ймовірно, на нього впала металева конструкція під час евакуації. Пожежа почалася в магазині «Обі». Всередині вибухали аерозолі, фарба та емалі. Спочатку служба розглядала версії підпалу або короткого замикання. Однак кінцева версія – небезпечні зварювальні роботи. Збитки від пожежі в гіпермаркеті в Хімках з урахуванням припаркованих автомобілів можуть досягти 20-30 мільярдів рублів, повідомляє Всеросійська спілка страховиків. Між тим, російська прокуратура вже почала перевірку за фактом пожежі і вже порушила кримінальну справу за статтею «Виполнение роботи или оказание услуг, не відповідаючих требованиям безопасности жизни». А тепер найцікавіше. Російські пропагандистські ЗМІ не можуть чітко сказати, чому сталася ця пожежа. У всьому намагаються звинуватити сам магазин. Так, пропагандистське видання «Рідовка» пише, що під час останньої перевірки пожежної безпеки було виявлено майже 50 порушень, а магазин і взагалі є збитковим. Цікаво, чому ж тоді його не закрили і дозволили продовжувати працювати? Між тим, видання РІА Новості пише, що норми пожежної безпеки перевіряли лише 2 тижні тому. І за результатами перевірки зауважень не виникло. А от інші видання і взагалі кажуть, що жодних перевірок не було. Мовляв, служби не інспектували магазин через мораторій на перевірки бізнесу. Як цікаво. До слова, горить сьогодні не лише ТЦ в Москві. Так, масштабна пожежа виникла в російському Барнаулі Алтайського краю. Там спалахнуло виробниче підприємство з виготовлення шин під відомим брендом «Нортек». Площа пожежі 1000 квадратних метрів. Поки пожежники прибули на місце, то вогонь вже охопив 4-поверхову будівлю і продовжив поширюватися далі. Пожежа настільки масштабна, що до гасіння залучили 110 пожежників, 33 одиниці техніки та навіть спеціальний потяг. За даними ЗМІ, загиблих та постраждалих немає. Про причини пожежі поки не повідомляють. Я ж нагадаю, що всього з початку року на Росії сталося понад 20 великих промислових пожеж із жертвами. Певно, корупція таки має свої наслідки. Свої наслідки має так само і підтримка наших глядачів «Фабрики новин», тому я нагадую, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його і, звісно, що підписатися на наш YouTube-канал.